Так, з кидами їх трошки пошугали, потім Марта додавила, скажімо так, накрила. Місця бувають самі різні, як окопні умови, як в міських, наприклад, умовах працює. В більшій мірі працює, ну, скажімо так, неподалік від першої лінії. Ви вважаєте, що від руської позиції 2 з хером кілометра. В принципі, недалеко, ну, на відстані міномета якраз. Оцей процес, оцей момент заїзду на точку і виїзду є якраз самим відповідальним. Тут теж проявляється злагодження команди. І як можна швидше вигрузилися з машини, зайшли на точку і обладнали зв'язок. Далі налагоджуємо антени, там робимо пробні польоти і тому подібне. Хлопчики гикали, як я цей. Казав, що святою водою дрони обробляв. Останні рази залітаємо там 7-7,5 кілометрів в тил ворога. Ми з іншого ракурсу бачимо все, що відбувається там. І маємо змогу знайти більше цілей. Нові засоби противника ми знаходили два міномети, як мені здалося, якраз нас і наших сусідів кошмарили. Після того, як ми відкоригували, як ми їх знешкодили, скажімо так, оце затишшя наступну половину дня, це, так знаєте, приємне враження.